Пан Степан – будівельник, люблячий чоловік, батько та двічі захисник України. Військовослужбовець родом з Рахова. Сьогодні виконує бойові завдання на сході держави під позивним «Смерека». Своє цікаве прізвисько отримав ще у 2015 році. Я був в АТО в 2015 році, а так як бригада львівська, а я з Закарпаття, то всі мені співали «Ой, Смереко». І так мені причепили цей позивний. У нас в бригаді я один смерека. Є тополь, є різні дерева, а смерека я один. Чоловік пішов захищати Україну ще під час АТО. Каже, не мав жодного сумніву, коли брав зброю до рук та змінював цивільне життя на військове. Адже вважає, що це обов'язок кожного чоловіка. До війни працював у будівельній фірмі «Квадробуд» водієм. Звичайне буденне життя, так що родина, жінка, діти, нічого особливого. 24 лютого чоловік зустрів вдома. Каже, у ту ніч чомусь не спалося. Було погане перечуття. Ще коли було, так, тому що я приблизно вже всі ми між собою спілкувалися, ті, хто був раніше в АТО, ну, і всі казали, що воно буде 90%. Не були просто впевнені коли. А прокинувся, як звичайно. В 4-й годині всі сплять, а я чомусь прокинувся, бачу по телевізору, що почалося вторгнення. Пішов зранку на роботу, сказав директору, що так і так, як я ОР-1, оперативний резерв, то кажу, я обов'язково маю з'явитися на військкомат. Все, з'явився на військкомат, підписали і поїхав в частину до міста Львів. Після укомплектування бригади у місті Лева Степан разом з побратимами вирушив на схід. Закарпатець став водієм БМП-21 «Град». Каже, страшно не було і не є досі. Адже чітко усвідомлюєш, для чого ти тут та що захищаєш. Було важко, страшно не було, чесно кажучи. Ну, якось на все на одному подисі. Так. Жінці, звичайно, було важко, дітям також. А я знав, що треба йти, та й все. Ну, безпосередньо контакт в артилерії не був, а так як я зараз у роті ударних безпілотних комплексів, то вже так, вже він близький контакт, ми вже недалека артилерія, ми вже безпосередньо приймаємо участь в бойових діях. Нема нічого страшного. То як робочий процес, ти знаєш, то є ворог, його треба знищити і все, або знищити тебе. Смерека зізнається, порівнювати АТО та сьогоднішню війну навіть не варто. Адже зараз проти українського війська застосовують набагато більше озброєння, різного виду авіацію. Тому воювати стало важче та набагато небезпечніше, але водночас відповідальніше. Дуже різниця велика, так, тому що як було АТО, так як русські брехали, що їх там нет, не було ані авіації, ані ракетних, каби не літали, керовані авіабомби. Зараз воно задіяно все. FPV, що тільки не задіяно, фосфор, ну, палять всім, чим можуть. Найважче на війні, каже пан Степан, це втрати та розлука з родиною. Люди – найцінніше надбання країни. Тому загибель побратима завжди переносять журбою. Найважче дається, коли виїжджаєш на бойове чергування, знати, що вдома родина, що можеш не повернутися, то дуже важко. Втрачати важко? Втрачати дуже важко побратимів. Ти сьогодні з людиною пив зранку каву, а через 2 години вже кажуть, що все, 200. Немає. Ну, але всі ми розуміємо, де знаходимося. То вже не перший день, а вже через пару днів буде 2 роки. Якось вже пристосувалися, я не знаю. Через твоєму. Потім з часом згадуєш. Починаєш собі іноді плакати, то таке. Не падати духом та триматися смереці допомагає позитивний настрій. Каже, що намагається постійно жартувати та зберігати оптимізм. Може тому, і що я така позитивна людина, ну, дійсно, я люблю пожартувати, іноді чорний гумор проскакує, так що, ну, якось намагаємось себе тримати в тонусі, не думати постійно про негатив. Один другого якось підтримуємо, то зі словами все буде добре, йдемо далі. Степан радіє, що є можливість спілкуватися з рідними, коли чує голос дружини та дітей, вкотре переконується, що він тут не дарма. Адже саме за їх світле майбутнє та мирне небо у рідній державі чоловік і бореться. Правду, що ніхто не, я думаю, що не розповідає дружинам, тому що їм то не потрібно. Хіба що вона би воювала там разом зі мною, то... а так ні. Не потрібно всі знати дрібниці того. Так кажу, їду недалеко, то не,
не безпосередня участь в бойових діях. Якось так. Намагайтеся її заспокоїти. Так. Зараз Степан приїхав у відпустку. Каже, що на повернення додому чекав з нетерпінням. Цей рік перша відпустка. Як проводити свою відпустку? Я тільки позавчора приїхав, так що тільки почав відпочивати. Не знаю, з дітьми поки що проводжу час, тому що скучили сильно. Своє майбутнє бачить лише в Україні, у рідному Рахові. Нікуди не збираюся виїжджати. Все, сподіваюся, що все буде добре, повернусь на свою роботу. І буду працювати далі, виховувати дітей. Будувати щось на майбутнє, щось далі. Зовсім скоро Смирека знову повернеться на бойові позиції, аби боронити Україну від ворога. Та попри все, на його обличчі досі посмішка, адже знає, що обов'язково здобуде перемогу для батьківщини.